На Одещині затримали групу людей, що підозрюються у крадіжках, в особливо великих розмірах. Групу у складі чотирьох осіб віком від 23 до 27 років очолювала 28-річна одеситка. Зловмисники спеціалізувалися на викраденні жіночих сумок та рюкзаків на ринку промислових товарів. Правоохоронці встановили, що зловмисники таємно викрадали з торговельних павільйонів жіночі сумочки та рюкзаки. На їхньому рахунку шість таких фактів. Загалом спільники посупили більше восьми тисяч одиниць товару на загальну суму близько 600 тисяч гривень. Під час обшуків вилучили гроші, банківські картки, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, бланки накладних, блокноти з чорновими записами та залишки викраденого товару. За вказаними фактами відкрито провадження за 185 вісімдесят статтею Кримінального кодексу України. Нею передбачено покарання позбавленням волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна.